У колоні, що 9 травня у Старому парку Тернополя рушила до монумента Слави, за кольором від державних прапорів різнилися лише два прапори – організації чорнобильців та ветеранів Афганістану. Останні казали, що пройшли колоною містом, написали транспарант привітання ветеранам Великої Вітчизняної, бо хоч ветеранів цих стає щоразу менше, допоки живий останній воїн-афганець, буде жити і пам'ять про ветеранів Великої Вітчизняної. Це день перемоги над фашизмом. Ми спасли не тільки Україну, а всю Європу від коричневої чуми. Це дуже велике свято. Це одне з самих величних свят. Один брат під Сталінградом лежить. Брати були на фронті. Ми пережили війну. Два рази чобіт німецький топтав нашу українську землю. Туди і назад. Починав з Полтавщини і кончив Дунаєм. От пройшов усю Україну, от пройшов усю Молдавію, Румунію і те саме Болгарії дійшов. І там був ранений і звідти демобілізували. Що для вас 9 травня? 9 травня – день перемоги. Пам'ять полеглих вшанували молитвою і хвилиною мовчання. Слово мали представники духовенства і голова Тернопільської облдержадміністрації. Далі до підніжжя монумента Слави у Старому парку Тернополя лягли квіти. Допоки завершувались ці офіційні поминальні заходи, справа від центрального входу у Старий парк близько опівдня почала формуватись колона з червоними прапорами. Ми прийшли з копією прапора перемоги і з червоним прапором Комуністичної партії України, з прапором, під яким була здобута велика перемога. І над Рейхстагом 1 травня був піднятий саме червоний прапор. І ми ніякі хуторські закони, кайди чи то інших не будемо виконувати. Ми дотримуємося законів України. А Тернопільська область є в складі України, була і буде. О 12:15 колона з червоними прапорами рушила до вічного вогню. Та на виході на центральну алею їй перегородили шлях, зокрема представники Тернопільської міської ради. В чому ситуація? Бачите, червоні прапори, і міліція охороняє червоні прапори наперекір рішенню сесії міської ради. І міліція потурає злочинним діям. Я цитую: заборонити використання радянських прапорів та символіки під час масових заходів. Пунктом 2. Минулорічне рішення, так? Далі розмову ми продовжити не змогли, оскільки почалась тиснява. Міліція порушує закон! Правоохоронці взялись відтісняти тих, хто не давав пройти колоні до монументу Слави. Тих, хто намагався вийти з міліцейського кільця, правоохоронці затримали і повели в автозаки. Тим часом комуністи безперешкодно пройшли до підніжжя монументу Слави в Старому парку і почали свої поминальні заходи. Локалізовані правоохоронцями ті, хто їм намагався перешкодити, так і стояли неподалік між деревами. У Старий парк прибув голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда і про щось довго розмовляв з очільником обласної міліції Віктором Саком. Представники Тернопільської міської ради стверджували, що комуністи поводяться незаконно. В даному випадку з боку представників компартії явне відкрите явне порушення закону. Зокрема, чого? Перше, рішення міської ради минулого року, 8 квітня, про заборону використання радянської символіки. Друге, офіційний захід держава, облдержадміністрація проводила з 11 до 12 години. Ніхто не забороняв туди прийти, коли. Вони собі вирішили окремо. Якщо хочуть окремо, то тоді має бути в міську раду заявка на проведення заходу. Відповідної заяви від комуністів на проведення заходу не було. Що це? Це несанкціонований мітинг, який теж є порушенням закону, який міліція мала розігнати, а не ми, депутати чи громадськість. Обласний комітет
Комуністичної партії України зробив заявку на покладання квітів з 12-ї години. З 12-ї години після покладання вшанування обласною адміністрацією і іншими громадськими організаціями міста Тернополя. З метою уникнення будь-яких протистоянь ми вимушені були залучити додаткову кількість особового складу, щоб забезпечити цей захід. Я вважаю, що на сьогоднішній день працівники міліції, які було покладено завдання, виконано по відповідному рівні. Окремі політичні сили хотіли перешкодити, зважаючи на рішення міської ради. Перед законом до мене ніхто безпосередньо не звертався. Яке рішення? Ви бачите, в цій ситуації зорієнтуватися було дуже тяжко. Ми керувалися тільки Конституцією і нашими нормативними документами. Ви бачите, всі спецпідрозділи, які були, це і Беркут, і судова міліція, фактично без спецзасобів. Сила не застосовувалась, ми тільки працювали локтями і руками. Старались зробити коридор, щоб політична сила, яка зробила заявку, щоб вона спокійно пройшла. Ми затримали в зв'язку з тим, що протидія працівникам міліції, ми зараз будемо з'ясовувати, на якому рівні була, будемо давати принципову оцінку згідно чинного законодавства. Або вбачається адміністративний проступок, або вбачається кримінальний поступок. Якщо кримінальний поступок буде, будемо порушити кримінальну справу. Тим часом, відбувши без інших ексцесів свої поминальні заходи, комуністи з червоними прапорами покинули старий парк Тернополя. Голова обласної ради сказав, що ситуація 9 травня у Тернополі буде мати продовження. Завтра буде сесія Тернопільської обласної ради, і я думаю, ми запросимо представників обласної міліції, щоб дали роз'яснення, як то так. Людей, які депутати, які вимагали дотримання законодавства, запакували в автозаки разом з журналістами, натомість комуністів, які приїхали знову ж таки з Хмельниччини, яких привезли сюди, до нас на Тернопільщину, супроводжує наша тернопільська міліція.